хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попал. Будем бомбить. Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попал. Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попал. Будем бомбить. Хватит курить, где попало. Немало трофеїв захоплені збройними силами, і, зокрема, і нашою 91-ї окремою десантно-штурмовою бригадою. Але те, що особливе, БМП «Басурманін», черговий так званий аналог «Авнєт», новенький в останній, можна сказати, з салону. Зараз вона проходить випробування, а вже завтра буде російських окупантів. Тому ми працюємо. Верьте в ЗСУ!